Британець Ед Тап проїхав 3000 кілометрів на велосипеді, аби зібрати допомогу для українських дітей. 5 серпня разом з двома друзями-австралійцями вони вирушили з англійського міста Шеффілд, аби привернути увагу людей до війни в Україні та допомогти дітям, які постраждали від російської агресії. За 12 днів Ед проїхав 8 країн та подолав понад 3000 кілометрів. Total so far is 3000 kilometers. Вже майже 3000 кілометрів та 9 країн. Ми почали із заїзд в трьох. Я з Англії та двоє австралійців – Генрі та Гів. Гів вже на шляху до України. Через 4-5 днів буде тут. На жаль, Генрі був змушений зупинитися через поломку велосипеда біля Праги у Чехії. Через поломку велосипеда його друзі були змушені зупинитися у Чехії. Проте Ед продовжив подорож. Вчора побував у Мукачеві і вже 24 серпня планує розгорнути український прапор у Києві та зустрітися з родинами, які прихистив у себе вдома на початку повномасштабного вторгнення. I would like to be there for Independence Day, and we have a flag with. Я б хотів бути там на День Незалежності. Ми маємо прапор з підписами і побажаннями людей, яких зустрічали по дорозі, і ми б хотіли встановити його там, на площі. У мене є три цілі. Перша. Я пообіцяв Юліані, маленькій 4-річній дівчині, яка разом з родиною жила в мене, що ми з'їмо морозиво у Києві. Також я хочу показати свою підтримку Україні та висловити сподівання на краще. І зібрати гроші для дітей, які постраждали від війни. So those are my free goals. Щодня спортсмен долає близько 250 кілометрів. Каже, це вже не перша така довга подорож велосипедом. Проте ця має важливу мету – зібрати гроші для дітей і нагадати про те, що війна досі триває. А ще додає показати, яка гарна і мальовнича Україна. I want to come to Ukraine, I want to see the country and meet the people. Я хотів приїхати в Україну, подивитися, поспілкуватися з людьми. Я прихистив людей з України у себе вдома, тому хотів приїхати та подивитися на вашу країну і також висловити підтримку. Крім того, це неймовірна подорож на велосипеді. Зібрані гроші велосипедисти передадуть одному з благодійних фондів, який надає психологічну та гуманітарну допомогу родинам з дітьми, постраждалим від війни.